Хмельничанин Максим вперше здає тест на ВІЛ та гепатит. Каже, про акцію дізнався в інтернеті. Додає, хвилюється, але вважає, що тестування проходити необхідно. Для себе і показати приклад друзям, що це потрібно робити. По-перше, ми всі робимо тату, манікюри, пірсинги, тобто це все контакт з кров'ю. Тобто, важливо перевірятися, мало ли, що може бути, десь не обробили інструмент там. Старша медсестра амбулаторії Наталія Гнаповська сьогодні проводить тестування у мікрорайоні Гречани. Жінка розповідає, що попри карантин, бажаючі є. Дуже цікаво, що люди приїхали з різних куточків. Приїхали і було сьогодні у нас і Дубово, і з Озерної. ВІЛ позитивних в нас не було, одна тільки жінка в нас була з гепатитом. Експрес. Тест роблять за 4 хвилини. Результати відомі уже через 25 хвилин, пояснює медсестра. Дуже мені сподобався механізм того, що все ці тести одноразові, плюс скарифікатор такий необичний, автоматичний. Я його перший раз таким стикнулася. Додає, у сімейних лікарів при потребі можна безкоштовно здати швидкі тести на гепатит Б, С та ВІЛ. Наприклад, переливання крові були, аварія. Гепатит – це така хвороба, яка вона розвивається потрошки за багато років, а потім воно виявляється, люди можуть з цим жити, не знати. А тим більше, що як в даний час ми багато ходимо всі ж ходимо, манікюр робимо, стоматолог. І в основному гепатит передається таким шляхом. Під кабінетом чергує психолог Хмельницького обласного центру громадського здоров'я. Психологиня Зінаїда Антонова пояснює, для чого вона тут. Інколи така шокуюча інформація може привести в нас такий легенький шок. Тому ми вирішили, щоб така була моментальна тут і тепер підтримка психолога, щоб людина з шокового стану не перейшла в таку депресію чи в якусь паніку. Тиждень європейського тестування проводиться з 2013 року. На Хмельниччині ця акція проводиться вперше, розповідає заступниця директора комунального неприбуткового підприємства Хмельницький обласний центр громадського здоров'я Світлана Шуляк. Мета цієї акції – виявити людей, які мають ВІЛ-позитивний статус або мають інфіковані на гепатит С або на гепатит Б, і вони не знають про свій статус. Тому що чим раніше людина буде знати про свій статус, тим раніше можна розпочати лікування. Є безкоштовна програма лікування, тому що є державна стратегія подолання ВІЛ, туберкульозу та вірусних гепатитів, яка розрахована до 2030 року, і є безкоштовно ліки для лікування гепатитів. Акція триватиме до 27 листопада. Завтра буде Мадражнянське районне ПМСД проводити, в середу буде Волочиське ПМСД Волочиської міської ради, в четвер буде Шепетівське районне ПМСД і в п'ятницю буде на базі нашого закладу. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.